Плата за проїзд підвищиться. Про це у Покровську говорять як мінімум останні два тижні. У маршрутках навіть з'явились відповідні оголошення. Причому здорожчання на 1 гривню тимчасове. Про підвищення вартості проїзду перевізники домовилися з міським головою увечері 18 січня. Мер пообіцяв до 1 лютого узгодити всі формальності. Орієнтувально десь з 1 февраля. Ну, процедура, ви думаєте, за 2 неділі ви все успієте? Надіємося, що все буде в сроки. Ну, если вдруг нет, то тогда 1 числа будем смотреть. Когда вступит в силу эта промежуточная стоимость? Там есть процедура, согласно процедуре, то есть, ну, начнут собирать уже по новому тарифу. То есть мы проведем буквально, у нас, кстати, есть уже объявление, там механизм уже запущен. Нам заверили, что с 1 февраля вы пообещали, что будет этот тариф. Давайте посмотрим по процедуре. 25 січня в газеті «Маяк» з'явився проєкт рішення майбутнього засідання Покровського виконавчого комітету. У ньому говориться, що проїзд по місту буде 4 гривні, в селище Шевченко – 8, в місто Родинське – 9. Але це лише проєкт. Процедура буде вважатися закінченою не раніше, ніж через місяць. Цей час фахівці повинні обґрунтувати нову ціну. Незважаючи на обіцянки провести процедуру швидко, мер та його команда цього не виконали. Аби запитати, чому, йдемо до виконкому, але о 9 ранку на робочих місцях перших осіб немає. Скажите, Руслан Валерьевич, есть? На больничном. На больничном. А кто исполняет обязанности мэра? Она есть? А когда должна быть? Ну, должна подъехать. Невідомо, о котрій почався робочий день Ірини В'ячеславівни, але вранці на місці були лише 2 заступники міського голови – Дмитро Гордієнка та Валерій Ржавітін. Останній чітко і досить жорстко сказав – свої обов'язки виконавча влада виконує. Процедура триває. До кінця лютого обґрунтований тариф постане перед членами виконавчого комітету. І потім, після публікації в пресі, він може вступити в дію. 26 февраля. Вся процедура закінчується. Сразу же проводится заседание исполкома. Если члены исполкома поддерживают решение о поднятии тарифов до 4 гривен, с этого дня этот тариф будет действовать. Сегодня этот тариф незаконный. Сегодня проезд в маршрутках составляет 3 гривны, как и было раньше. То есть, в принципе, я сейчас, сев в маршрутку, могу заплатить 3 гривны? Тариф никто не менял. Тариф остался старый, 3 гривны. Еще раз повторю, 4 гривны будет или не будет, будет решено после 26 февраля. Примітно, що всі опитані нами сьогодні пасажири готові і платять за новою ціною. Обурюватися і що-небудь доводити не бачать сенсу. Ні, я буду платити по 4. Ну, якщо уберуть вони от це, то будемо платити по 3. А так, з ними скандалити, їхати, то на остановці потім не остановлять, на яку потрібно. Це собі потім дороже. Це незаконно 4 гривні, ще рішення з полкома не було. Ну, как бы, а как жить водителям, людям как жить? Было решение, не было. Пока они его примут, это решение, люди потеряют деньги, да? Ну, я думаю, что справедливо, в принципе. Пешком ходить дается. Город небольшой. Город небольшой, полезно. На велосипедах, в Китай весь ездит. Сейчас 4, через неделю 6. Люди будут молча платить, платить, это история понятная. Знаете, сколько будут брать? А вы же показывали по телевизору, 4 рубля будет. Знаете, что это не совсем законно? Еще не было решения исполкома. А этого я не знаю. Я знаю, что Трибушкин выступал. А что не было еще решения, этого не знаю. Варто нагадати, що розмові з покровським мером передувала попередження перевізників про страйк. І лише отримавши підтримку міської влади, вони погодились не вдаватись до крайніх заходів і допрацювати за ціною, затвердженою ще у 2014 році, до кінця січня. Так і зробили. Вартість проїзду підняли сьогодні, 1 лютого. Телекомпанія «Орбіта», скажіть, скільки берете сьогодні за проїзд? 4 гривні. Знаєте, що це незаконно? Мещанин сказал 4 за 4, я что знаю. Все платят по 4, никто не возмущается? Нет. А сколько берете за проезд? 4 гривны. Знаете, что это незаконно? Я не знаю, сказали мне, я мое дело, вы сами понимаете, какое. Сказали, я его надписи. Все заплатили по 4? Да. Кто принял такое решение? Принял перевозчик, мне передал, сказал, оценка такая, перевозчик. Он не сказал, что еще не было решения исполкома и ваши действия незаконны? Нет, не сказал. Сказал, что 8 проезда конечной, 6, 4 по городу. Все. Люди возмущаются или все платят? Нет, в основном все платят. Один вот сейчас зашел, видно, видеокамера, а так все платят. Я думаю, законно. Еще решения не было? Как не было? Ну, договор же был с 1 числа или нет? Ну...
Василь Мещанінов у телефонній розмові підтверджує, що перевізники підняли ціну з 1 лютого, посилаючись на обіцянку мера, дану 2 тижні тому. Ми хотіли б вставати, мер пообіцяв з 1 числа, щоб виїхали по 4 гривні. Тобто цього достатньо, ви вважаєте? Ну, я не знаю, я вважаю, меру треба вірити. Маємо результат. Люди готові платити на 1 гривню більше. Перевізники виконали свою обіцянку і встановили нову ціну з 1 лютого. Але законної підстави для цього і досі немає.